Дивіться, зараз аналітики пишуть, що всі ці дикі ракетні російські удари по Україні, по Києву, це така собі істерика і спроба якось вибити кращі позиції перед новим раундом якимось переговорів. І що Путін отак намагається привернути увагу, сіпається привернути увагу Трампа, бо той повністю пішов в іранську тему, начебто забув про Москву. Чи розділяєте ви такі оцінки? Що ви думаєте про це? Я не розділяю ці оцінки. Більше того, я вважаю, що те, що ми зараз спостерігаємо, це реалізація доктрини Герасимова, яка прописана і більше ніж 15 років вже викладена публічно, і це можна подивитися. Нанесення максимальної шкоди цивільному населенню, проведення ІПСО, робота по дестабілізації в країні є частиною стратегії для досягнення результату, яку реалізує Російська Федерація. Коли розповідають, от удар це за Старобільськ, це маячня. Ні. Росія б'є по трьох причинах. Перше, вона має таку можливість. Друге, вона розуміє, що не буде ударів у відповідь. І це, на жаль, страшна правда, яку треба визнавати. І третє, і це головне, це дійсно не просто реалізація, а спроба досягнення результату, попри те, що всі факти кажуть, що це не працює. Але росіяни в цьому випадку дуже тупорилі. Вони знають, що в них це прописано. От треба битися головою об стінку 3 рази на день. Вони будуть битися. Те, що це не проб'є стінку, нікого не хвилює. Прописано, роблять. Все. Це не істерика. Більше того, у Путіна все добре. Поясню чому. Жоден з його друзів не загинув. Жоден з його товаришів не страждає. Вони збагачуються, в них все добре. Вони захоплюють потрохи території. Хто не бачить, зараз збільшена територія примусової обов'язкової евакуації в Харківській області. Ну це ж не просто так відбувається, всі ж розуміють це. Вони захоплюють там кілометр, там 500 метрів, але захоплюють, вони просуваються вперед. Єдине, де в нас дуже добре, це дійсно на Запоріжжі, на Оріхівському напрямку, там дійсно є досягнення. Але чому? Тому що росіяни зняли війська з того напрямку і перекинули на інше, і там просувається. Тому, коли кажуть, це істерика, давайте не будемо себе заспокоювати. От якщо б прильоти, які були, наприклад, по Пітеру, відбувались би щоденно по всіх великих містах Росії або по переважній більшості Москва, Пітер, Йобург, то ви побачили геть інше ставлення до цієї ситуації. Це не істерика, ні. Він просто робить те, що прописано в доктрині. І ще одне. Коли хтось каже, що він нас відповідає нам на те, що робимо ми, ні. Це не відповідь. Це спроба покарати тих, хто збунтувався проти Росії. Бо ми не просто не дивимось в бік Росії, а ми реалізуємо заповіт Хвильового геть від Росії, ще й повернулись до Заходу і крокуємо в той бік. Ну от для нього ми бунтуюча колонія, і це треба зрозуміти. І для нього головне навіть не усмирити нас, а знищити взагалі, щоб іншим не було повадно йти нашим шляхом. Чи будуть далі удари? Будуть. Удари будуть до того часу, поки в нього є ресурс і можливість, і поки він розуміє, що не буде нічого прилітати у відповідь. Як тільки після кожного удару буде прилітати по Москві, Пітеру, по Екатеринбургу, по Нижньому Новгороду, Твері, Тулі, то зміниться і ставлення до цього. Коли Казань відчує прильоти, вона почне думати, чи треба на своїй території розміщувати виробництво шахедів. Це все взаємопов'язано. Бо після того, як почали нищити системно, ретельно Сили оборони України НПЗ, на Росії почала збільшувати кількість тих, хто хоче закінчити війну. Бо вони відчули дискомфорт. Вони не можуть заправити свої автівки. А ще аграрка починається зараз, і там буде ще більше проблем. Створення дискомфорту для росіян – це додатковий, скажімо так, додатковий інструмент як тиску на владу Росії, щоб вона закінчувала війну. Путін тільки тоді почне сприймати будь-які переговори серйозно, коли в нього будуть стабілізований фронт, в нас буде стабілізований фронт, він не буде просуватися, і буде збільшуватись кількість внутрішніх проблем. От якщо він не буде захоплювати територію, але буде втрачати людей, техніку, ресурси, палати будуть МПЗ,
палати будуть порти, логістичні вузли, залізничні колії будуть вибухати. От тоді він буде йти на перемовини, тому що тоді він не досягає бажаного згідно доктрини Герасимова. А згідно доктрини Герасимова, якщо він не досягає, треба припиняти бойові дії у всіх напрямках. Ну, от ви згадали Пітер, ми там бачили прильоти цієї доби, там відкривається якраз цей модний економічний форум, Путін його дуже любить, він постійно туди їздить, виступає, розказує там, як Захід загниває, як російські пенсіонери, я не знаю, живуть з кожним днем краще, як піднімається російська ВВП, як Росія обганяє Америку, Європу і так далі. Але що він покаже зараз? На фоні палають НПЗ під боком у цьому, біля цього форуму. Як там навіть не НПЗ, вибачте, там не НПЗ, там термінали палають, там Петербурзький термінал палає по повній. При тому, якщо я не помиляюся, то влучили по всіх 4 частинах цього терміналу. А ще палав, верніше, зранку один з кораблів, військових кораблів на базі розташування. Але треба зрозуміти, тут є декілька моментів, які нам грають дуже на руку. Те, що в Пітері відкрився Міжнародний економічний форум, який є улюбленою іграшкою Путіна, це ніхто не заперечує, це всі знають, і як на якому він традиційно не просто заявляє щось про занепад Западу і підйом Росії, а куди він намагається залучити якомога більше людей зі всього світу. В минулому році вони навіть пишалися, що таліби до них приїхали. Це не жарт. Талібан приїхав, вони показували окрему історію, робили для них. До речі, на цей форум ще й приїжджає найбільша кількість ескортниць зі всієї Росії. Це дуже смішна ситуація, і тому що кількість ескортниць підтверджує, що дуже пафосне таке мероприятие. Але чомусь цього форуму не вистачало раніше. От якоїсь такої родзинки, і зараз туди завітали ці дрони. Невідомі, але дуже позитивні. І атмосфера зразу наповнилась теплом і розумінням, що СВО йде за планом. Ну, це ж за планом було, щоб такі вибухи були. Це ж за планом було, коли відео з'являється, як йдуть на фоні страшного задимлення люди на цей форум, і вони трохи прифігівши. Тому що росіяни не очікували, що таке може бути. Ну як, для них, це ж Путін, це ж його історія, це його іграшка. Хто може її чіпати? І тут з'ясувалося, що можуть. Більше того, от величезна кількість відео, на якому пишуть: ого, а кажуть там росіяни: ого, тепленько стало. Ну так, вибухова волна, хвиля, теплова хвиля. І вони, ого, вони здивовані, вони навіть розгублені, вони не знають, що робити. І тут дуже цікаво, що Путін під час виступу повинен буде якось реагувати, бо інакше сприймуть, що він не знає, що казати. А йому треба казати: пам'ятаєте, ми хотіли двіжуху, ми хотіли гойду, от вони прийшли до Пітера. І ще одне, те, що я побачив, і те, що мені сподобалось на великій кількості відео, те, що росіяни кажуть: так раніше такого ж не було. Треба не так запитувати. Росіяни повинні ставити запитання: а чому це сталося після 24 лютого 2022 року? І хто ж приніс до них оце щастя палаючих нафтових терміналів? І це, до речі, величезний ляпас Путіну. Можливо, по грошах це не дуже сильно б'є, але це ляпас. І найголовніше, що це відбулося на наступний день після того, як в Пітері обмежили продаж в одні руки палива на колонках. Обмежили. В Єкатеринбурзі зараз нема 95-го. В Йобургу нема 95-го. В Криму зрозуміло, що відбувається, там взагалі треш, але вони хотіли камні з неба, от зараз камні з неба. До речі, це зміниться, як тільки закінчиться окупація Криму, і Крим повернеться під юрисдикцію України, зразу з паливом все нормалізується. Так от, повертаючись до наших баранів, а саме до тих, хто приїжджає на цей форум в Пітері, можна сказати, вони ж будуть повертатися і вони будуть розповідати. І це сарафанне радіо буде працювати. І це вже не перекрити. І тут почнеться нова хвиля
слів, ну нафіга нам та війна, яка вже перейшла на нашу територію. Я, до речі, з 22-го року казав, що коли Забродський і Залужний написали статтю, просто мало хто пам'ятає, в вересні 22-го року про те, що війну треба переносити на територію ворога, і це спрацює, тоді мені казали, да яка територія ворога, нам би тут відбити. Нам відбити можна буде тоді, коли війна буде на території ворога. Коли ворог буде особисто відчувати не тільки вибухи, не тільки оці прильоти, а й наслідки їх. Зникнення палива, дискомфорт в ситуаціях, Топсець, який крокує по Росії і знищує екологію. До речі, Топсе вже не приймає якось курортний сезон. А що сталося? І от таких історій повинно бути більше, їх треба масштабувати. Чим більше буде таких ситуацій, тим більше для України шанс, що Путін погодиться все ж таки крокувати в бік реальних переговорів і заморозки війни. Це не закінчення війни. В закінчення війни я не вірю. Більше того, не треба себе обманювати. Росіяни не хочуть закінчення війни, вони хочуть паузу для того, щоб переозброїтись, піднакопити сили, провести роботу над помилками і зробити так, як було після Хасавюртовських угод в 96-му році. Бо якщо хтось не пам'ятає, саме тоді, коли з боку Чечні підписував Масхадов, з боку Росії Лебедь, було домовленості, що до 2001 року всі питання закриють і буде мир. Але за 2 роки до цього, в 99-му році, в вересні 99-го, після того, як російські війська переозброїлись, доукомплектувались, перенавчилися, провели велику кількість дестабілізаційних процесів в Чечні, вони почали бомбити Грозний, почалась Друга Чеченська війна, яка закінчилася геть інакше, ніж перша. Росіяни використовують час для того, щоб повернутися. І отут Україні треба буде теж використати час. Для чого? Щоб унеможливити це повернення і повторне вторгнення. Але це вже інша історія, і про це треба говорити буде з новою владою, яка з'явиться зразу після того, як буде заморозка, і буде проведені вибори. Ця влада піде геть, буде нова, і от завдання для неї. Бо це буде завдання номер 1. Якщо це завдання не буде реалізовано, то Україна зникне взагалі, тому що росіяни витратять весь час на те, щоб підготуватися до нового повномасштабного вторгнення. Треба зробити так, щоб воно не сталося ніколи, щоб розуміння відповіді по Росії унеможливило бажання росіян напасти на нас знову. Ну, все одно літо 2026, як мені здається, для Кремля починається не так, як вони собі планували. Вже там 100%. і порожні ці АЗСки, черги, Крим без палива, Москва по талонах чи обмеження, так, навіть в Москві, в Пітері ви згадали. І Вашингтон-Пост, я бачила, пише, що реально починає підпікати вже росіянам від наших дронів, від порожніх цих гаманців. І зрозуміло, ми це розуміємо, що за якусь там демократію або проти там Путіна вони не вийдуть. Але з іншого боку, на вашу думку, Путіна турбує з цього всього списку найбільше що? Оце невдоволення населення, палаючий НПЗ, тобто бізнес, який втрачає, чи можливий заколот і бунт генералів, про який теж говорять? А тут все в одному. Щось більше, щось менше. На першому місці дійсно його турбує власна безпека. Це на першому місці, і це говорять всі аналітики. Я нещодавно був на декількох міжнародних конференціях. Всі кажуть про одне те ж саме. Західні розвідки фіксують стурбованість Путіна загрозою своєму життю. Більше того, він збільшив, масло масляне, але це правда, він збільшив кількість своєї охорони, він перевіряє всіх, там тотальна недовіра, там параноя, і він боїться навіть не заколоту, він боїться те, що ті, хто не задоволений, як йде війна, що вони втрачають, не всі ж заробляють насамперед, ну дійсно не всі. Ми бачимо, що деякі групи втрачають, і він боїться, що ці групи можуть бути заколотниками. Друга історія, є ті, хто вважають, що він недостатньо якісно веде війну, можна було би краще перевести всю країну на військові рейки. Заводи і фабрики працюють 3 доби на добу, 3 зміни на добу. А він, що
М'ясні штурми Мобілізацію повинні оголосити офіційно. офіційно тотальну мобілізацію, мобілізувати 1,5 мільйона, м'ясом закидати Україну, використати ядерну зброю. Такі теж є. Для розуміння, в Росії шизанутих вистачає. І при тому не тих, хто на кухнях сидить, а ті, хто мають повноваження і можливості. Тому там є різні. І тут важливо зрозуміти, що на нього тисне все це. А ще на нього тисне незабаром вибори в Держдуму. І останні соцопитування показують, що не тільки рейтинг Путіна падає, а й рейтинг єдиної Росії. А для нього це проблема. Ну, дійсна проблема. Він хоч і диктатор, але не цар. І це треба зрозуміти. І там є деякі моменти, які він виправити не зможе. Якщо суспільство почне голосувати за справедливу Росію, ще за когось, а не за єдину Росію. Бо він вимушений буде тоді якось домовляти. А він не хоче ні з ким домовлятися. Він хоче якраз царювати. А це йому заважає. Тому дійсно є незадоволення. Дійсно він бачить проблеми. Але найбільша проблема для нього не заколот, не незадоволення, не все інше, а те, що економіка не витягує. Набіулліна відверто зараз заявляє про те, що у нас, вона каже, є проблеми. Дивіться, Набіулліна, яка врятувала російську економіку, вона злий геній. Вона на боці зла, але вона дуже розумна. Якщо вона публічно вийшла в площину і каже, що ми не витягуємо, дефіцит бюджету такий, що ми вже не можемо нічого зробити, і ми залізли вже на 2028 рік собі в кишеню, то це говорить тільки про одне, що вона визнає, що економіка війну не витягує. Ті витрати, які були раніше, нічого не можуть вони з цим впоратись. Навіть заяви з'явилися зараз сенаторів Росії, а також депутатів про те, що війну треба закінчувати. Такого не було. І це заявляють комуняки, які повністю під контролем Кремля. Тож відбувається тестування, як сприйме суспільство. І це говорить тільки про одне. Путін отримав першу проблему. Як ми з вами говорили колись, є дві проблеми, які його примусять. Стабілізація фронту і проблеми в економіці, коли немає ресурсу. Перша проблема вже є. Проблеми в економіці. Треба додаткова історія стабілізувати фронт. Тоді дійсно зайде в переговори. Ну і плюс треба не забувати міжнародку. Китай дуже зацікавлений зараз, щоб війна закінчилася. Якщо хтось не може зрозуміти чому, тому що це заважає торговій експансії Китаю. А ще це заважає Китаю стати економікою номер 1 у світі. Їм потрібні порти і логістика Європи, вони хочуть її купувати. А їм не дають, бо кажуть, ви спонсор цієї війни, ви допомагаєте Росії. І вони так дійсно, треба щось змінювати. А змінювати треба тільки одне. І зараз, до речі, Трамп звернувся до Сі, це теж відбулося публічно, з закликом тиснути на Росію, щоб припинити війну. Мені здається, що загалом все може це допомогти. Але без стабілізації фронту війна буде тривати і далі. Якщо буде гірша ситуація з економікою, то буде все як в тому старому анекдоті, коли батько приходить додому і каже: синку, горілка здорожчала в 2 рази. Говорить: тато, це значить, що ти тепер будеш менше пити? Ні, синку, ти тепер будеш менше їсти. Так от тут так само, росіяни будуть менше їсти, гірше жити, але Путін буде кидати гроші на війну, якщо буде бачити просування на фронті. Стабілізація фронту – запорука того, що переговори почнуться реальні і призведуть до заморозки конфлікту. Дивіться, зараз це ж не секрет, да, що говорять про листопад місяць, як ймовірне якесь вікно, де спробують втихомирити гарячу фазу війни, типа під вибори в Конгрес. Але з іншого боку, ми знову живемо цим очікуваннями, цими ілюзіями, що в листопаді ось скоро все зміниться. Спочатку ми там чекали, що Трамп за 24 години зупинить, потім за 100 днів. Зараз ми чекаємо, поки зміняться еліти американські, да, і якось це там повпливає на Росію, на війну. Це легковажно так думати, так? Це хибна думка, не треба себе самообманювати і дивитися на світ через рожеві окуляри або зелені. Взагалі, треба пам'ятати, що рожеві окуляри завжди розбиваються склом всередину і б'ють по очах дуже боляче. Тому не треба займатися самообманом.
Почнемо з того, що після листопаду нічого не буде. Якщо війна, не активна фаза, не почне припинятися десь в серпні місяці, то чекати листопад не треба. Від нових еліт, які там прийдуть або не прийдуть, і, скоріш за все, там будуть зміни саме в тому, що демократи отримують контроль над Сенатом. Так от, тут треба розуміти, що ситуація не зміниться. Якщо в серпні війна не буде, ну не війна, а гаряча фаза війни не отримає паузу, якщо не буде припинення вогню. Чому? В політтехнологіях є така складова, як час. Будь-яку інформацію треба прогнати через інформаційні канали і довести до цільової аудиторії. Тож, якщо Трамп хоче своєму виборцю повідомити, що він закінчив війну Росії проти України, то йому потрібно на це приблизно не менше, ніж 2 місяці, краще трохи більше. З серпня, якщо це закінчується, то в нього є вересень і жовтень. І тоді 3 листопада, коли будуть вибори в Сполучених Штатах, переважна більшість виборців буде знати, що от ми знову великі, ми змогли перемогти, ми дотисли. А якщо ж це буде там десь в листопаді почнеться, це нічим не закінчиться. Трампу вже це не допоможе. Він орієнтується на результат на виборах. Тому, чи є розмови про це? Є. Але я вважаю, що тут треба жити, в принципі, як жили люди, яких тримали в нацистських концтаборах. Пам'ятаєте? Якщо вони ставили собі якийсь термін, і цей термін не справдував з їх сподівання. Вони згорали, так. Так. А ті, які просто жили і виживали, і принципово йшли вперед, вони дочекалися звільнення і падіння нацистського уряду. Тут так само. Нам треба розуміти, всі ресурси на ЗСУ, донатити на ЗСУ, приєднуватись до ЗСУ, допомагати ЗСУ, підтримувати ЗСУ, всіляко. І розуміти, бити по Росії і по окупантах, які заходять до нас. Оце призведе до результату. А ставити собі якусь дату не треба. Треба просто розуміти, що ми робимо. До речі, владі би непогано було б сказати, що у нас з ресурсами, що у нас з планами, що з перспективами, який шлях. Бо мені здається, що головна стратегія нашої влади – нам би день простояти і нічку протриматися. Все. І от вони в цій парадигмі живуть. Вони, до речі, не ставлять собі ніяких дат. Бо для них будь-які дати закінчення війни – це катастрофа, і я кажу відверто, це кінець їх правління і початок їх відповідальності за все скоєне. Ну, наприклад, за те, що президент порушив закон України і не оголосив військовий стан в разі загрози повномасштабного вторгнення. Це закон говорить про те, що він повинен це зробити. Він це не зробив. Більше того, не була запроваджена мобілізація, евакуація з напрямків вірогідного удару ворогу. Там багато чого. І це тільки так, початок чого буде. За травневі шашлики будуть відповіді. І вони всі це розуміють. А ще будуть відповіді за двушечку на Москву, за шлагбаум в енергоатомі. І ми нарешті дізнаємось, хто ж той Вова, який будує собі будинок в династії поряд з Андрієм Міндічем і Чернишовим? Такий секрет Полішинеля, який всі знають, а президент мовчить і нічого не каже. Так от, не треба собі дати ставити. Прийде час, все станеться. Але треба наближати якомога більше цю можливість. Ще раз кажу, тут треба розуміти, що якщо ми хочемо, щоб війна закінчилася якомога скоріше, всі ресурси треба кидати не на династію і не двушечками на Москву, не на кешбеки і не на єбачки, а на Збройні Сили України. Бо у нас попереду величезний скандал, про який всі мовчать і ніхто не хоче говорити. У нас анонсована реформа ЗСУ, на яку нема грошей. Давайте відверто. Про це, до речі, перша людина, яка сказала відверто про це, прямо, це Ніна Южаніна. Вона заявила про те, що грошей на ЗСУ, на ці от реформи, влада не знає, де знайти. Немає їх в бюджеті, їх нема де взяти. Але це анонсується. А без цих грошей не можна провести реформу. Без цих грошей не можна збільшити зарплатню, залучити більше людей, забезпечити всім необхідним. А влада знову ввішає локшину. Знову 3000 ракет. Знову обіцянка, як в 24-му році, до кінця року ми оголосимо про терміни служби. Це повинно було зробити згідно закону про мобілізацію до кінця 24-го року. Це не сталося. Тому треба бути реалістами і розуміти, що війна рано чи пізно закінчиться.
але може перейти в якусь іншу форму. Наприклад, як це відбувається в Ізраїлі. В них війна перманентна. Є гаряча фаза, є спад, але Ізраїль живе в такому стані. Я думаю, що нам теж треба буде жити в такому стані. Я хотіла запитати про те, що відбувається в Європі. Там зараз вертять питання, чи не позбавляти українських чоловіків призовного віку тимчасового захисту, що робити далі. Це просто розмови? Дивіться, в Європі живуть по законах. Коли я побачив це в Євроактив. Євроактив, я побачив цю статтю, мені стало цікаво. Я зробив виключно 3 дзвінка. Я зателефонував своїм друзям, суддям ЄСПЛ, Європейського суду з прав людини, і запитав, що говорить практика ЄСПЛ про це. Європейська практика з прав людини жорстко каже про неможливість висилки з країн Європи тих, хто має захист і статус біженця. Неможливо. Це закон. Далі я зателефонував своєму приятелю, який є парламентарем в Іспанії. Іспанія – це країна соціалізму, я кажу відверто. Там, я казав багато разів, що там може багато що подобатись, але країна соціалізму. Мені це не подобається. Більше того, я пояснюю, чому, тому що є причини. Але він каже, ми висилати? У нас зараз проходить навіть процес, коли якщо людина 12 місяців була в статусі біженця, ми надаємо їй право на постійне проживання. Це для розуміння. Говорив я з німцями, говорив чехами. Ні, ніхто нічого не буде. Я говорю, а чому за заяви? Тому що підтримати бажання ми можемо. Але змотивувати людей, щоб вони самі від нас поїхали, забрати від нас робочі руки, креативні мізки, потенціал, можливість народження у нових громадян країни. У нас ніхто це робити не буде. Якщо люди хочуть самі їхати, будь ласка, але виштовхувати їх з країни ніхто не буде. І це для розуміння, що дійсно відбувається. Єдине, як ми можемо змотивувати українців повертатися додому, це створювати умови для самореалізації і життя в Україні. Це не щоб у нас гарно відчували себе псевдоінвалідністю прокурори або ДБР з СБУ, які постійно ловлять на корупції. Це щоб не чиновники себе відчували як в раю, а українці знали, що вони можуть самореалізуватися в Україні, і в Україні є верховенство права, а не телефонне право, свобода слова, а не нижче це свобода слова. І є перспективи для дітей. Це найголовніше. От тоді будуть повертатися. Історія про те, що українців будуть висилати з України, з Європи, чоловіки і все інше, це штучна історія, яка я розумію, навіщо її розігрують, але ніякої користі від неї не буде. Більше того, я можу сказати, що я не бачив жодної країни, навіть поляки кажуть, ми розуміємо, що від'їзд 100 тисяч робітників з Польщі призведе катастрофічні наслідки для нашої економіки. В Сеймі нещодавно був вже звіт якраз, де вони казали, що відбудеться, якщо повернеться 30% українців, які знаходяться сьогодні в Польщі. Більше 2% ВВП падіння. Вони розуміють це. Вони бояться цього. І вони не хочуть. Вони можуть заявляти про те, що вони не люблять УПА, вони можуть розповідати про там все, що завгодно, навіть курва-бобер. Але... Забирати ордени. Так, будь ласка, це все, що завгодно. Але вони дуже прагматичні. І вони бачили, як тільки там щось почалося в Польщі, українці піднялися і поїхали до Німеччини. І поляків, які керують країною, це підштовхнуло до думки, що граються з небезпечні ігри. Тому зараз створюють програми, мотивації для навчання молоді, для отримання дешевих кредитів, для купівлі нерухомості. Все розумно. Публічно гучні заяви, а по факту створення умов для того, щоб українці заякорилися в країні. І так по багатьох країнах. В Чехії, ви ж бачили, вже українкам дають можливість отримати виплати від держави за народження дитини, які раніше були тільки у громадянок Чехії, тільки у громадянок, а зараз змінили ситуацію для українок саме. До речі, для біженців з інших країн чогось такого немає.
От подумайте, чому. І це якраз поговорить реально, що хоче Європа і що буде Європа. Європа бачить в українцях неймовірний ресурс, неймовірний. Креативні, розумні, працездатні, талановиті. Давайте відверто казати. Переважна більшість християни. Тобто зрозуміла культура, зрозуміла релігія, зрозумілий менталітет. І потенціал українців в Європі оцінюють дуже гарно. Тому я не вірю в те, що хтось почне порушувати закони і нормативні акти, порушує рішення і практику ЄСПЛ, це взагалі нонсенс, я зразу скажу. І коли наша влада розповідає, а давайте тоді не виплачуйте українцям виплати, які давайте їх нам. Пам'ятаєте цю історію? Я Або взагалі ще хотіла щось. запитати про реакцію української влади, як це українська влада коментує, як це коментують українські депутати. Вони, звісно, всі вітають, якщо буде таке рішення, повертати там чоловіків призваного віку сюди, і обіцяють навіть, я не знаю, величезні гроші, там якось заохочувати їх, хороші робочі місця. А мій знайомий військовий каже, так, а почекайте, а ми? Нас списали, нас кинули туди без зарплат, нам не треба нічого покращувати. Несправедливо. Я вам розкажу дві історії. Перше, після того, як я звернув увагу на заяву Сібіги, зі мною зв'язалося керівництво МЗС. Взагалі, вони всі на мене дуже швидко реагують, коли я їх колю, незалежно будь-якої, яке міністерство. Єдине міністерство на мене, яке не реагує, це Мін'єд. Мабуть, тому що воно подохло. Мін'єда немає, підозра в корупції у його очільника є. Так от, вони зв'язалися і кажуть, дивіться, ми ж кажемо не про те, що ми будемо гроші давати. Я кажу, почекайте, ви сказали створення фінансових програм. Ми мали на увазі, що от Швейцарія, наприклад, пропонує людям для того, щоб вони поїхали, гроші підйомні так звані. Я говорю, так і Норвегія пропонує, але нікого не відштовхує. Взагалі пропонує багато країн, і не тільки українцям. Але це як мотивація, хочете переїжджати, будь ласка, нам легше, щоб навантаження на бюджет було. Але є цікавий момент. Наприклад, в Швейцарії зараз повинно пройти референдум. В Україні про це мало хто знає. Просто я моніторую ці Скорочення моменти. населення, так? До 10 мільйонів. Вони хочуть обмежити населення 10 мільйонами громадян, які там живуть. Переважна більшість проти цього. Проти, ультимативно. Як і проти ініціативи обмежити пересування по Швейцарії представників Євросоюзу і там далі, там де багато є нюансів. Чому? Завжди є ті, хто щось пропонує, щоб привернути на себе увагу, щоб якось об'єднати однодумців навколо себе, ще щось. Політика Європи так побудована. Якщо я кажу, треба допомагати Україні, то мій опонент буде казати, треба не допомагати Україні, бо інакше, як йому зі мною конкурувати на одній площині. Це політика, класична європейська політика. Якщо хтось за біле, хтось за чорне. Якщо хтось за дотації фермерам, хтось за обмеження. Якщо хтось за глобалізацію, хтось навпаки за консервацію. І це так було завжди. Тому тут не треба звертати увагу. А те, що наші українські депутати радіють, так тут непогано би звернути увагу на те, що, наприклад, брат прем'єрки знаходиться в Британії. Та хай вона не тільки радіє, а й поверне брата до Британії, з Британії, верніше, до України. Більше того, він же військово зобов'язаний, він депутат не народний, депутат місцевої ради від «Слуг народу». Що він в Британії робить? Це брат прем'єрки. А у нас переважна більшість громадян дивиться на це і думають, ніфіга собі, а що брату прем'єрки можна, а нам не можна? А що дітям того можна, а нашим дітям не можна? А що відбувається? І останнє. От в мене була на минулому тижні зустріч з ВПО. Це дуже цікава історія була, це робили такий кол ВПО, які знаходяться в різних місцях України. По Зуму ми спілкувалися з ними, і вони кажуть, почекайте, тож ми не поїхали нікуди, ми залишилися в Україні, ми працюємо на Україну, ми сплачуємо податки, але у нас немає жодної підтримки. Нас держава не підтримує. Кажуть, от якщо будуть повертатися ті, які з Бахмута, за кордону, з Бахмута, з Авдоса, з Часіка, їм будуть надаватися якесь житло. Так ми, там були, так, ми з Бахмута, ми з Авдоса, ми з Солідару, ми хочемо повернутися, нам нема куди, але для того, щоб ми щось отримали, нам треба теж виїхати за кордон, так давайте ми виїдемо. І це величезна проблема.
влада знову розколює суспільство. Чи вважаю я за потрібне повертати українців за кордону? Так, 100%. Чи треба створювати мотиваційні програми? 100%. Чи треба створювати фінансові програми? Гарантовано. Але вони повинні розповсюджуватися на всіх громадян України, а не тільки на тих, які знаходяться за кордоном. У нас, згідно Конституції України, всі рівні перед законом. Тож, треба створити умови для всіх. Для тих, хто залишився в Україні, для тих, хто поїхав з України. Але умови повинні створюватись. І це змотивує повертатися в Україну, а ще більше змотивує не покидати Україну. Бо величезна кількість моїх побратимів, які сьогодні воюють, кажуть, що як тільки закінчиться війна, вони просто візьмуть руки в ноги, або ноги в руки і поїдуть. І я кажу, ви, хлопці, билися зі мною, б'єтеся зараз за країну. І як? Чому? Тому що вони не хочуть жити в країні мрій, яку будує Зеленський. І я їм кажу, почекайте, вибори будуть, зміниться ситуація. А коли вона зміниться? А як вона зміниться? А ми хочемо ще пожити. І це теж треба працювати. В цьому напрямку треба працювати вже, щоб не отримати проблему незабаром. Хочу нагадати, в березні 22-го року разом з Євгеном Магдою ми звернулися до Офісу президента з пропозицією, я особисто з Подоляком тоді говорив, з пропозицією створити програму. Ми тоді виписали головні алгоритми, і що треба робити для того, щоб повертати біженців. Це був травень, березень 22-го року. Березень 22-го ми тоді розуміли наслідки. Але ці довбограї тоді казали, не цікаво, вони потім самі повернуться. Ні, не повернуться. Треба відпрацювати комунікацію з ними. Треба, щоб вони не втрачали зв'язки з державою. Через них можна лобіювати і просувати потрібні наративи в країнах, які вони знаходяться. Треба займатися їх адвокацією, взаємодією, правова допомога. Там величезний комплекс всього. Для цього ми вивчили те, що відбувалося в інших країнах і як це працювало. Ми наводили приклад, коли хорвати і серби тоді казали, та повернуться. Повернулося 10-15% з тих, хто виїхав. Це для розуміння. І це трагедія, коли наша влада некомпетентна, тотальні невигласи, не були готові до того, що сталося, а потім не готові до того, щоб прорахувати наслідки виїзду за кордон українців і не працювати в цьому напрямку, щоб мінімізувати кількість, яка залишиться за кордоном. Відповідальність на це на владі. І те, що вони хочуть знову прості рішення, показує тільки одне. На жаль, ця влада так і не навчилася бути державниками і розуміти, що потрібно країні.